Назва цієї породи складається з двох англійських слів, що перекладаються як ганчірка та лялька. Пояснення просте. Регдол – це кішка, яка вміє розслабитись настільки, що у спокійному стані буде виглядати майже нерухомою. Якщо спробуєте поворухнути її лапкою чи підняти тварину, вона стане подібною на ляльку, рухи якої можна повністю контролювати. Тож киці цієї породи мають лагідний характер, дуже слухняні, майже байдужі до всього, що відбувається навколо. Крім, звісно, турботи та уваги, яких вони потребують чимало. Ще одна особливість регдолів – чудове хутро. Шубка у цих тварин може бути доволі барвистою – шоколадного, злегка блакитного чи навіть бузкового кольорів. Тож люблять цих тварин і за їхній зовнішній вигляд, і за чудовий характер. А хіба ж можливо інакше?